Співробітники управління Служби безпеки України в Черкаській області затримали лікаря, який за гроші сприяв ухиленню від мобілізації в умовах війни. За даними слідства, організатором корупційної схеми виявився лікар однієї з місцевих лікарень, який входить до складу військово-лікарської комісії територіального центру комплектування та соціальної підтримки Черкас. За 4 тисячі доларів він обіцяв потенційним призовникам вирішити питання про безперешкодний виїзд за межі нашої держави в якості волонтерів. Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України, тобто це прийняття пропозиції обіцянки чи одержання неправомірної вигоди.